Гаряча сльоза покотилась додолу, і серце завмерло від болю в тиші. Скажи мені, Боже, чи довго страждати, чи довго нести мені хрест на плечі? Невже недостатнього поніс у житті я? Невже мало сліз я пролив у тиші? Чому, Боже мій, не закінчиться піща? Чому переплавка так довго, чому? Невже раді того, щоб душа засіяла, потрібно ось це пережити мені? Невже у житті не було ураганів? Чимало печалі було у житті? Чому допускаєш проблеми, хвороби? Чому сильна біль у душі моїй є? Невже ти без болю кидаєш у печі? Невже так це легко робити тобі? І знову сльоза, чути стогін і крики. Кричиться душа, бо втомилась вона. Невже ти не бачиш ті сльози і стогін? Невже ти не чуєш молитви людей? Чому, коли я стою на коліна, не бачу я відповідь довгий вже час? Ятриться душа, як та рана болюча, кричиться душа, бо втомилась вона. Бо знову зустрів я не білі троянди, а болючи впав на її кулюки. І знову я плачу, і знову каміння, і знову здається, що сили нема. Чому, Боже мій, іде переплавка? Невже недостатнього я горе поніс? Але Господь із своєї любові говорить мені в простоті своїх слів. Дитино моя, пригадай ти Голгофу, яка та дорога болюча була. Я йшов, знемагав і хотів дуже пити. Я їх полюбив, а вони розп'яли. Не віття стелили під ноги, не квіти, а лиш насміхались, плювали в лице. Я світ полюбив неземною любов'ю, любов доказав, на хресті я вісів. Та люди, вони не збагнули моєї любові, а лиш насміхались і раділи усі. Я рани стіляв, лікував усіх хворих, байдужності я до людей не явив, але настала єдина хвилина, і всі закричали: «Його розіпніть!» Якби ви хоч в час той осягнути зуміли, що я був для вас на спасіння прийшов, а ви у безпечності і незнання Писання відкнули вічну Ісуса любов. А ти нарікаєш на біль усім тілі? Невже він такий, як вінець в мене був? Невже ті колючки встромляються в тіло? Невже римський кнут над тобою свистів? А ти нарікаєш на біль усім тілі? А я все стерпів, як знущались мене. Римські цвяхи вбивали в долоні Месії, але я їм простив, бо цей світ полюбив. Як було для мене на народ весь дивитись, я стіляв їх, навчав, дарував доброту. Всі так швидко забули учителя свого і обрали Вараву, хоч і вбивцею був. І Голгофа була вся темрявою вкрита, бо отець вже не міг на ті муки взирать. І померкло в ту мить все на круги, але люди тоді не збагнули всю суть. Я ніколи тебе не лишав на дорозі, я постійно стояв і був поруч в житті. Я чекав, що ти схилиш коліна, і тоді я прийду, щоб утіху подать. О, дитино моя, я постійно з тобою, там, де горе і біль, на руках я несу.
Я пробачив тобі, що гріхом ти вбивала в долоні, цвях і гордості, і злобі тоді. Я любов'ю незмірною полюбив тебе, дочко і сино. Я пробачив усе і тебе полюбив. Я чекаю тебе, так як батько блудного сина, і готовий прийняти назавжди тебе. Ти йди по дорозі, і не думай, дитино, не кажи, що лишив, що забув за тебе. Якщо навіть в печі ти, дитино, мої очі тоді пильно-пильно тебе бережуть. Я очистити хочу усе твоє серце, і тому у житті переплавка іде. Я очищу усе у любові нетлінній, тільки чисте побачить мене. Я з тобою, дитино, на твоїх всіх дорогах, і постійно тебе я за руку веду. Там, де терни колючі і гострі камні, у кінці, дитино, я троянди тобі покажу. Амінь.